Так, друзі, ми продовжуємо наш ефір. Вже бачите, у вас активне обговорення вже з гостем. У нас в студії Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики наук МА. Вітаємо вас. Доброго ранку. Так, будемо говорити, звісно, про політику, яку постійно ми обговорюємо так чи інакше на кухнях будь-де, так? І от якраз ми маємо привід такий, голова Верховної Ради України Дмитро Разумков на 14 грудня скликав засідання глав парламентських фракцій. Нартепи повинні обговорити порядок денний роботи наступного тижня. Має бути насичений тиждень, ми маємо і бюджет ухвалювати, ми маємо і кадрові якісь питання вирішувати. І про особливий статус Донбасу. Подовжувати чи щось робити? Подовжувати, так. І хтось жартував там з народних депутатів про те, що ну добре, хоча б на 10-ту годину, а не як завжди на 6:30 чи щось таке. Якось так Дмитро Разумков полюбляє, так? Раніше всіх так змотивувати, а потім вже до роботи. Це продовжується турборежим чи вже ні? Знаєте, мені здається, тут накладається особистісний стиль показати, що ми з самого ранку працюємо. А з іншого боку, пригадайте тих українських президентів, які перекривали половину Києва, особливо заїзд з, скажімо так, з резиденції з півночі, та коли Петрівка була перекрита, Стрийщина було дістатися і так далі. Ми знаємо, що у російського президента стиль починати пізніше, він запізнюється, любить довше поспати і так далі. Тому ну для мене особисто 6:30 – це сатанінське рано. Ну тобто на ефір десь можна прийти, але з іншого боку, чи голова справді нормально працює. Тому це я би це дійсно поклав як такий особистісний якийсь стиль. Ну тож, дивіться, мені здається, в наші сучасні часи інтернет дозволяє вранці сильно не причесуватись, можна й зуби не почистити, сісти на 6:30, ну, та, вже поговорити, да, в зумі або ну якийсь такий формат. Тому я думаю, це повторюсь, більше питання особистісного стилю. Хоча, знаєте, що про людину багато каже, як вона може відчувати і підлаштовуватись під інших людей. Так. Ну, нехай, що за 30 сильно рано? 11 вже пізно. Ну, є ж варіант 9-10. Ну, серединка золота. Так, правда. Ну, можливо, якщо, знаєте, чим раніше, тим більше будуть впливати на підсвідомість депутатів, чим свідомість. Це якось, можливо, в нашій ситуації допоможе. Знаєте, є з одного боку міф, що можна програмувати підсвідомість, але для того вона і підсвідомість. От, до речі, всі захисні механізми психіки, які придумала Анна Фрейд, донька Фрейда, вона ж називає їх захисні. Знаєте чому? Чому? Психіка захищає сама себе від себе. Ну, нормально. Тому що будь-яке серйозне прозріння про те, що ти в житті щось лажаєш, неправильно робиш, це травмуючий досвід, через який можлива трансформація. Ну, от. А нам, депутати, з прокрастинацією не потрібно. Як то кажуть, про травму. Вже завтра мають приймати бюджет. Які ставки, що узгодять? І друге читання, до речі, ж, так? Так. Ну, розумієте, я думаю, що за такого великого, скільки там, 300, чи ж, ну, скажений просто дефіцит бюджету запланований, не зрозуміло, що буде з курсом, і тільки лінивий не коментував основні статті. Це питання медицини, питання так. Збройних сил, збільшення фінансування на Офіс президента, так. Хоча саме цей президент обіцяв це зменшувати. Цілого відомства Авакова, що показує, що Аваков до питань кадрових, які ви озвучили, що, можливо, він і довше залишиться, тому що ці структури отримують більше фінансування, так само, як інші силові структури. Тому перше питання перерозподілу коштів, наскільки цей бюджет реалістичний і наскільки його можна виконати. З іншого боку, все ж таки, якщо не в ніч під новорічну ялинку ухвалювати бюджет, це теж добре. Тому я переконаний, що будуть зміни, можливо, там може бути секвестр влаштовуватись. Ну, одним словом, буде якось в процесі, і тут же питання до більш фахових економістів, наскільки реалістичним є плани нашого уряду. Ну, і тут питання МВФ. Якщо ми виконаємо певні, як то кажуть, пункти, потім, можливо, в наступному році ми отримаємо якісь кошти. Тут теж це багато правда, чого. Ми, чи розраховує цей бюджет на кошти МВФ, чи вже тільки на свої потуги, як то кажуть? Ой, знаєте, на свої потуги. Дуже хотілося б, щоб Україна дійсно завжди розраховувала на свої потуги. Навпаки, можливо, ми колись будемо розвиненою просунутою країною, яка буде сама видавати кредити та комусь допомагати. А довіть собі, там Україна надала макрофінансову допомогу комусь. Круто, правда? Круто звучить, але поки що нереально. Правда. Тому так само нереально, щоб ми функціонували без МВФ. Я розумію, вся ця історія на сайті школи політичної літики можете ознайомитися з цікавим матеріалом. Наш Богдан Запотічий, стажер з Католицького університету зі Львова, написав цікавий матеріал про Сарасята. Да? Оцей міф про зовнішнє управління, ну, може, кому цікаво подивитися. Одним словом, але співпраця з МВФ, це, до речі, дзвіночок показник для інших кредиторів і в тому числі інвесторів. Про це не варто забувати, тому що вони оцінюють нашу інституційну спроможність як таку, що достатньо ну, отримати гроші, розумно ними скористатись, до речі, да? А не боротися з ковідом методом асфальту. От, і щось з цим зробити корисне, що система така, що ваші інвестиції захищені, система працює і так далі. Ну, а те, що, ну, тобто, кредити МВФ
це трошки окрема там історія, да? Народні депутати. Мене про неї запитали, я прокоментував. Але ухвалювати бюджет наш, ну, тобто український національний, знову ж таки, ми говоримо часто про те, що раніше була така історія, і говорилося ще в уряді Гройсмана, що хочуть робити трирічний, на три роки бюджет наперед, так? Тобто планувати собі стратегічно певні фінанси, ну, поки що ми так до того і не дійшли. Як думаєте, цей уряд Шмигаля може це зробити? Дивіться, якщо уряд до цього, ви дуже правильно підвели, тому я почну з кінця вашого питання. Якщо немає плану діяльності уряду, не то, що на три роки, ну, немає, як я вище, да, якісь там тактовні кроки, то як же планувати на три роки? Ще один ще момент. Економіка, яка, до речі, політична наука і так далі, належить до суспільно-поведінкових дисциплін, в яких, як ми знаємо, прогнозування – це вкрай невдячне. Ну, є навіть класичні дослідження, які показують, що саме в економічній сфері, політичній, там, ну, деякою мірою навіть соціальні науки, прогнозування там не краще, ніж люди, які взагалі не експерти або рандомно. Та? Тому планувати на три роки важко. Я не кажу, що зовсім неможливо, але просто важко. Це тоді планування не конкретне там по коштах, а якісь сценарії більш ймовірні. Але якщо цей уряд взагалі не має програми діяльності, раз. По-друге, які наслідки пандемії, яка все ще триває, теж незрозуміло. Тому мені здається, як стратегічний план, щоб нам хотілося досягти за три роки, пригадуйте Гончарука уряд. 5 портів, 25 аеропортів. Угу. Ну тут не треба бути супер це, якщо подивитися на 5 років. Вже має бути один порт, 5 аеропортів. Так. Ну, якщо це ж не те, що ви задали слово прокрастинація, що ми будемо раз-раз, а в останній рік бігом, от в один рік 25 аеропортів просто страшно швидко побудуємо. Так не функціонує. Якщо це буде якийсь стратегічний, ну принаймні там план пріоритетів, що за три роки нам треба вийти на те, то якось це вирішувати. Ну і отримав на горіхи через це Зеленський, тому що велике будівництво будували дороги, коли треба було гроші на ковідний фонд. Правда, до речі, не стільки, знаєте, це цікаво, коли от. Інколи вважають, що якщо людям не доплачують, вони погано працюють. Але я вважаю, що і люди, які працюють на тих посадах, що якщо їм раптово збільшити в рази зарплати, це не завжди приведе до раптової збільшення ефективності. Так саме тут, якщо дійсно, от як ковідний фонд, кошти, так? Ну хто, ну, до речі, погодьтеся, тоді навіть не обговорювали питання кисневих оцих масок, кисневих апаратів. Воно з'явилося пізніше. Відповідно, запас коштів має бути. Тому якщо дуже стисло, в наших умовах саме бюджетування на три роки вперед, мені видається, мало ймовірно. Я коротку ремарочку. Нещодавно мій знайомий добрий лікувався в Олександрівській лікарні. Я буду голослівною. Пацієнтів може бути 60, їх тільки 30. А знаєте чому? Тому що лікарів не вистачає. От і це в Олександрівській лікарні. Так, ви може, розумієте, знаєте, в чому проблема ось лікарні. Тут поруч, про яку просто ніхто не говорить. Я розумію Максима Степанова, який говорить про збільшення зарплат. Польща кличе наших спеціалістів, і вони їдуть на кращі умови. Це моя коротка ремарочка. Я про те, що куди витрачаються кошти, і куди б вони мали витратитись для працівників, ну, для медицини. От і все. Правді, бо мені здається таке враження, що навіть не розглядалося питання суттєвих фінансових заохочень лікарів, так. Водіїв швидких, до речі, на медсестер, ну, молодшого, середнього медичного які персоналу. Які працюють понаднормово щодоби. Тобто на дороги. Ми розуміємо, що дороги теж, як коментував, до речі, от в інтерв'ю пан Шмигаль Денис, наш прем'єр-міністр, який казав, що це дає робочі місця і так далі. Ну, добренько, але люди йдуть з робочих місць саме в медичній сфері. Не вистачає. Не вистачає, правда. Ну, це якщо складно. Нема грошей в бюджеті, якщо нема з чого ці гроші, де, звідки ці гроші? От, а якщо правильно зрозумів ваше питання, ми якраз говоримо про те, що у нас же ж ковідний фонд. Так. Значить, на дороги там кошти знайшлися, а на якісь форми, ну, я погоджуюсь, можна дебатувати, наскільки реалістичним є оце страхування медичних працівників. Це достатньо дивна штука. Але подивіться, якщо на будівництво доріг, ну, тільки лінивий з опозиції не назвав це велике крадівництво. Я дуже полюбляю різні терміни, правда? Але ж там на це кошти знайшлися. Можливо, там були б кошти на фінансове забезпечення, підтримку лікарів. Ну, лікарів і середній молодший медичний персонал, бо і водій, ну, якщо швидка не прийде, якщо немає водія, кому за кермо сісти. Розумієте? Ну, це я приклад привела з Києва, а що робиться в регіонах? Ми і ви навели приклад з Олександрівської лікарні, яка, ну, тут, до речі, відносно да, такі скрути. Я думаю, що, можливо, я за це, як то кажуть, отримаю, але все від одно. Мені здається, що тут поруч, в Києві, на периферії, мені здається, що катастрофічна ситуація взагалі. Ви знаєте, я чув сюжет, слухав, ну, від народної депутатки однієї з опозиційних фракцій в парламенті про те, що в лікарнях навіть бояться спілкуватися з журналістами і висвітлювати, наскільки справді тривожна ситуація. Їх сварять за те, що вони кажуть правду, що цього не вистачає. Вона була в лікарні, де все ще, уявіть собі, на дворі зараз кінець 2020 року. Та? І кажуть, що лікарі самі, і молодші медичні персонали самі шиють маски, з марлі. Да, уявіть собі. Да? На дороги на асфальт вистачає, а на маски в лікарні ні.
Ну, можливо, якраз от кадрові призначення, які хочуть голосувати, так, народні депутати якраз цього тижня, можливо, щось змінять і в цьому контексті. Казали про те, що мають призначити вже не зробити не виконувача обов'язків, а міністра освіти. Можливо, ще якісь є вже інсайти. Да, інсайти. От мені дійсно важко коментувати. Зрозуміло, що питання ми зараз плавно підійдемо під міністра охорони здоров'я, наскільки ним невдоволені роблять все ж ми. Про міністерство освіти, це те, що мені дуже там актуальне. Я безумовно критикую чинного міністра. Ну, дійсно, в цій сфері є ці хороші реформи, які треба продовжити, особливо щодо забезпечення якості освіти, але це більше до національної агенції, забезпечення якості. І тут ми отримуємо великий спротив. Але подивимось, тому що, повторюсь, все ж таки призначення людини, значить, я не вірю в цю штуку, ну, в смислі, я вірю певною мірою, да? Хтось прийде, порядок наведе. Якщо система не дозволяє впроваджувати реформи, інновації, які дійсно можуть по всій ієрархії, по-перше, що не буде саботажу по всій ієрархії, раз. По-друге, ну дійсно, у нас, якщо у нас довести плагіат відвертий неможливо, ну, сьогодні так однозначно, як любить казати російська пропаганда, да? То це одне питання. Так само в медичній сфері, якщо, якщо люди змарлі шиють собі маску, да? Тут приходить класний ефективний менеджер і починає казати, ми одна команда, а ми тут за щось зробимо, ну, безумовно. Тому от медична сфера, дійсно, що буде з Міністерством освіти, це, безумовно, теж цікаво, але все ж таки, на яку програму дій опиратиметься призначення? Це мене цікавить в першу чергу. Ну і на завершення, попереду локдаун, який всі обіцяють з 8 по 24 грудня, ой, вибачаю, січня. Тоді запізнилися, так. Як чекати, чи буде працювати Верховна Рада, чи встигнуть вони до Нового року всі рішення, як то кажуть, закрити, чи все-таки будуть працювати в локдауні, будуть збиратися? Пам'ятаєте цю історію, як навіть фотографії були, як виставляли стільці у дворі Верховної Ради, щоб посадити якось там, ну, там представники фракції, чи кого я не пригадую. Ну, я розумію народних депутатів з бажанням себе зберегти для чогось. Так? Другий момент, я також розумію, от я не знаю, як тут залежить від особистісних характеристик, ми вже тут Фрейда згадали, да? Кому як краще працюється. Я дуже чекаю на можливість сісти вдома, пописати статті, пописати книжки, і, там, готуватись до акредитації навчальної програми, такі речі, які потребують концентрації і зосередження. І тому зичу і нашим народним обранцям, і нам всім з користю використати цей час, а не зайти в якісь, не знаю, довготривалу алкотерапію, який не буде кінця краю. Так, пане Максиме, ми дуже дякуємо вам за поради і за розмову. Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики наукма, був в нашій студії.